Давайте доєднаємо до нашої розмови Анатолія Пшеничного. Він директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА. Пане Анатолію, добрий вам день. Дякую, що ви доєднуєтесь. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, яка насправді ситуація станом на сьогодні? У вас кількістю ушпиталених, захворюваністю? Є певний приріст хворих, наскільки я розумію. Наскільки готовий до цього регіон, область? І які заходи вирішили впровадити сьогодні? Можливо, вже розпочали якісь новації? Ну, фактично, по госпіталізації, якщо порівняти з попереднім тижнем, та як і фактично вся Україна має трохи приріст по госпіталізації, у нас на сьогодні таки десь плюс-мінус залишається в межах 6% завантаження ліжкового фонду. Дитячі або лікарня, ну, 0%, скажімо так, але бачимо... Фактично, порівняючи з попереднім тижнем, що трошки приріст 1,5%, десь плюс-мінус є пацієнтів більше, якщо бути, ну, майже точно, майже 2% більше з попереднім, з минулим тижнем. Фактично, завтра буде засідання комісії ТЕПТНАС. Фактично, наголошення всім від органів місцевого самоврядування, що карантин і надалі має бути, тобто це обмежувальні заходи, скажімо так, свідомістю дотримання всіх протиепідемічних заходів, тому що, якщо говорити відверто, то населення вже звикло до зеленого рівня. Розслабилось дещо. Так, десь так. Це десь зрозуміло, бо це літо і десь незручно в приміщеннях, але все ж таки вірус остаточно не відступив. І відсоток вакцинованих людей для, скажімо так, колективного імунітету ще у нас далеко недостатній. Тому ми змушені ще цими моментами дотримуватися обов'язково, щоб не було поширення. А з чим, пане Анатолію, цей приріст ви пов'язуєте? З тим, що люди повертаються з відпусток, як проведення якихось заходів масових, через що? Ну, конкретно ми просто, розумієте, аналізуючи ситуацію, немає локалізованого регіону, району, де можна було би сказати, що десь є міні-спалах. Тобто це фактично фіксується по всіх населених пунктах, плюс-мінус приріст, ну, в тому відсотковому діапазоні. Та, які надалі, згідно протоколів, рекомендацій, тестуємо тих людей, які мають відповідну симптоматику ГРВІ, там, ну, чи острих респіраторних захворюваннях, СКАР. Тобто все фактично виявлення ну, осіб, які підпадають під обстеження. Скажіть, пане Анатолію, а ще що стосується вакцинації, про які темпи приросту в цьому процесі ви могли би говорити? Ну, якщо можна так сказати, якщо у вас є такі дані, який відсоток вашого регіону вже щеплений? Ми, на жаль, ми не лідери в темпах вакцинації. Це є пов'язане з такими деякими фактами. Ну, але на сьогодні більше 81 тисячі людей вакциновано першою дозою. Так, на порівнях України, ми, кажу, одні з найгірших. Понад 13,5 тисяч людей вакциновані в Угорщині однодозною Джонсонс і фактично видані сертифікати. Ми, ну, сподіваємося, ну, після, що ці пацієнти будуть внесені і зараховані, скажімо так, до відсотку вакцинованих пацієнтів, бо у нас одна ціль, то зробити більше, ну, щеплення. Літній період, працівники і всі, як решта, в відпустці. Сподіваємося, що зараз закінчиться літній період, і освіта, і повертаються додому. А розкажіть, пане Анатолію, ви кажете про відсоток цих, які вакцинувалися Джонсонсом в Угорщині. А як там це простіше? Тобто люди перетинають кордон, собі там вакцинуються? Чи як це відбувається процедурно? Просто це цікаво. Бо в нас ще Джонсонса немає, до прикладу, в Україні, так? Наскільки я розумію? Ну, вона не завезена, в смислі, не роздана по областях Джонсон, тому що ми використовуємо інші 4 види вакцин. Але Джонсонс на території фактично Угорщини після пункту перепустку мобільні вакцинальні такі пункти щеплення і всіх громадян України, які, ну, перетнули фактично і мають прописку Закарпатської області, отримували
одно щеплення, після того отримували якби так довідку про щеплення. Через 2 тижні могли отримати сертифікат пластиковий щодо підтвердження закінчення вакцинальної кампанії. А як це мобільна група з Угорщини могла вакцинувати наших на нашій території? Це не на нашій території, на їхній території. Зрозуміло. А пане Анатолію, ну і на сам кінець, скажіть, будь ласка, про карантинні заходи. Так, наскільки я розумію, що ви з департаменту охорони здоров'я, але все-таки очевидно знаєте ситуацію із бізнесом. Там наскільки на осінь буде готовий бізнес знову можливо піти на певні обмеження? Ніхто не готовий сьогодні на певні обмеження. Чому? Тому що ми всі, чесно кажучи, забули, які обмеження були у нас в квітні місяці. І з кожним, з ким я зустрічаюся, говорю, чи то по організованих колективах вакцинувати людей, я все навожу приклад. Пам'ятаєте, 8 березня, коли всі ми були фактично під забороною. І тоді, якщо свідомий, скажімо так, керівник того організованого колективу, він легше погоджується на вакцинацію працівників, і довести до них. Тобто ми забули тут поганий, скажімо, період, але його не треба забувати, тому що вірус нікуди не зник. І, на жаль, поки ми не маємо колективного імунітету, він від нас, скажімо, Дельти так, у вас немає підтверджених? Є. Є у вас, так? Так, ми одна із перших областей, які фактично підтвердили перші 2 випадки дельти. Пане Анатолію, це не міняється ні протокол лікування, його погодження і так далі. Так, дякую дуже вам, що ви доєдналися. Анатолій Пшеничний, директор департаменту охорони здоров'я.